Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. О 8 годині 51 хвилині надійшло повідомлення від чергового Ратнівського ВП ГУНП у Волинській області про те, що 25.02.2023 о 4.59 на ділянці ЖД Полотна Сушитниця Заболоття на відстані 1 кілометра від кордону поблизу села Тур Ковальського району пролунали постріли зі сторони Республіки Білорусь відповідь військовослужбовцями ВЧ-70-62. Сота окрема бригада територіальної оборони було застосовано зброю у відповідь. Внаслідок вказаної перестрілки отримав вогнепальне поранення та помер військовослужбовець 3-го стрілецького відділення, пишуть телеграм-канали. Схожу інформацію пише і телеграм-канал Труха. У перестрілці на українсько-білоруському кордоні загинув боєць Волинської тероборони. За інформацією видання, така інформація була в одному із некрологів загиблих. Сама подія сталася вчора о 5-й ранку, але жодної офіційної реакції на це поки що немає. Зазначимо, найманці ПВК «Ліга», що входять до складу ПВК «Вагнер», прибули на кордон Білорусі з Україною в Гомельській області з метою підготовки провокації. Про це повідомляє Центр національного супротиву Білорусі. В організації вважають, що одним із сценаріїв провокації може бути обстріл території Білорусі нібито збройними силами України. У центрі нас спротиву враховують той факт, що йдеться про найманців, які прибули до Білорусі 20 вересня. І тоді на території білоруського приватного охоронного підприємства «Гард Сервіс», де розміщувались найманці, доставили 300 одиниць української військової форми, яку росіяни захопили на складах у Херсонській області. Станом на 21 грудня вагнерівці, розділені на дві групи, прибули в район села Крупейки у Лоєвському районі Гомельської області. В розпорядженні груп перебуває легкоброньована техніка і тентовані вантажні автомобілі, групи посилень інженерними підрозділами. При цьому Білорусь запровадила тимчасове обмеження на в'їзд та виїзд у межах прикордонної смуги Лоєвського району. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого на території Білорусі були зосереджені десятки тисяч російських військових, частина з яких брала участь у війні на території України, а також здійснювала ракетні та авіаційні удари. На початку травня 2022 року у Білорусі розпочалася раптова перевірка сили реагування. Колони білоруських військ рухалися в бік кордонів Литви і України. 26 травня невизнаний низкою держав світу президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що у Збройних силах Білорусі планують утворити південне оперативне командування поблизу кордонів з Україною. У серпні Білорусь знову продовжила військові навчання. За даними Інституту вивчення війни, Лукашенко з великою ймовірністю і далі даватиме Росії доступ до повітряного простору своєї країни або висловити підтримку президенту Росії Володимиру Путіну. 30 жовтня Генштаб повідомив, що РФ прикидає війська в Білорусь. 1 грудня у Генштабі повідомили, що у Білорусі готують підрозділи танкової армії РФ. У Міноборони України запевнили, що ЗСУ готові до будь-яких викликів з боку Білорусі. 24 листопада Лукашенко заявив, що білоруська армія не зможе допомогти Росії у війні з Україною не тому, що це політичне рішення, а тому, що 35-40 тисяч не вирішать проблеми. Наступного дня до Білорусі прибули російські генерали, щоб контролювати підготовку військових. 27 жовтня повідомляли, що Білорусь, ймовірно, готується приймати військові ешелони з РФ. 30 жовтня Генштаб повідомив, що РФ перекидає війська в Білорусь. 3 грудня міністр оборони Росії Шойгу приїхав в Білорусь до Лукашенка. Вони обговорили підготовку та забезпечення білоруської армії. Лукашенко заявив, що російські білоруські військові готуються як єдине угрупування, як єдина армія. 19 грудня президент Росії прибув з одноденним робочим візитом до Мінська для зустрічі з Олександром Лукашенком. Президент РФ Путін під час переговорів заявив, що Білорусь є не лише добрим сусідом Росії, але й союзником у найпрямішому значенні цього слова. В ICW водночас вважають, що Лукашенко відмовив Путіну в участі в війні в Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!